16-та зустріч у форматі «Рамштайн» відбулася сьогодні у Брюсселі. Протягом півтора року війни ці зустрічі регулярно приносили Україні нові поставки зброї та добрі новини про перспективні пакети підтримки. До речі, рік тому, 15 червня 2022-го, відбулася третя зустріч консультативної групи з питань оборони України, така офіційна назва заходу. На ній, окрім іншого, Україні надали «Хаймарси». А пізніше була створена танкова коаліція, ну а сьогодні у рамках «Рамштайну» наші партнери обговорювали передачу Україні бойових літаків і, можливо, далекобійних ракет. Це рубрика «Акцент». Акцент сьогодні ми робимо на форматі «Рамштайн», його значенні для України, його еволюції за півтора року. Поговоримо і про прийдешній саміт НАТО, щодо нього, а вже ж ми всі маємо дуже високі очікування. Ну а гість сьогодні в нашій студії – це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю. Скажіть, будь ласка, от поправте мене, виправте, якщо я не правий. Це моє враження, чи, можливо, враження багатьох українців, що формат «Рамштайн» от на тепер черговим «Рамштайном» Україну дуже важко здивувати. Якщо спочатку ми, значить, як блокбастер дивилися ці засідання і чекали на результат, то зараз він перетворився на більш-менш, я не знаю, системну подію, чи навіть бюрократичну, не побоюся цього слова. Якось стало тихо. Чи змінилося просто наше сприйняття? Сприйняття змінилося. Ну і це добре, що він стає такою більше бюрократичною. Розумієте, на перших порах нам важливо було отримати ту техніку, про яку ми сьогодні говорили, і хаймерси, і танки, і артилерію, я хочу нагадати, від початку М-37, потім інші, що ми отримували, потім погодити літаки. Тобто на сьогодні, коли вже вирішено питання, протикорабельні ракети, я хочу нагадати так само, на сьогодні, коли вирішено питання з більшості видів озброєнь, які ми отримуємо, а Україна зараз не отримує дуже багато за виключенням ракет «Томагавк» і авіаносних груп, але ще не вечір, до речі, все може бути насправді. Тому, в принципі, все пішло в що? Все пішло в те, що отримали рішення по певним видам зброї, вона постачається в Україну, вона використовується, а вирішувати питання забезпечення. Ми ж всі бачимо, що таке поверхня, що таке «Хаймарс», це на поверхні, ми знаємо, дали. А його обслуговування, його ремонт, забезпечення його ракетами і так далі, Цілий комплекс. А супутник оплатити і працювати з «Хаймарсом» і з іншими – це все робота. І оцей компонент, який, от ви знаєте, дуже часто от ми так само… Технічний, робочий. Да, і в війську от ми так дуже часто бачимо, що нам показують. Нам показують передову, правда, як наші бійці героїчно звільняють, як вони борються. Нам треба добрі новини, там, а, менше нам показують служби тилу, так, наприклад, які займаються там буденними справами, здавалось, бюрократичними, забезпеченням паливом, забезпеченням снарядами, їжею і так далі, і так далі. Всього, що треба. А тил і логістика – це 70% успіху під час війни. Як би там не було, це доведені факти. А що таке логістика? Логістика – це не просто від точки А в точку Б транспортувати, це ще й виробити. Це проконтролювати скільки, потім поставити і забезпечити постачання. Через це, що для нас зараз важливо і принципово? Щоб для підтримки нашого контрнаступу забезпечення зброєю, снарядами, боєприпасами, всім необхідним було безперебійне. І ось цьому присвячується обговорення, і на «Рамштайні» те, що передувало, воно може здатися комусь, дійсно, менш таким проривним, тому що ми не чуємо про зброю. Але це важливо з цієї точки зору, що це дає отак якраз ось ту логістику і ось те тилове забезпечення, яке потрібно нашим силам на передовій, без якого передова просто не зможе вести бойові дії. Чи можна сказати, що в якийсь момент «Рамштайн» припинив бути оцим гасінням пожежі? Тобто, якщо перший «Рамштайн» – це був, ну, не знаю, інвентаризація, що є в Україні, що їй ще потрібно. Конче необхідні там такі види озброєнь, швидко постачаємо і так далі. З тих пір «Рамштайн» вийшов на якусь системність, на планування наперед? Ну, безумовно. Я би назвав «Рамштайн» антипутінською коаліцією, яка не оформлена юридично саме так, але тут аналогії з антигітлерівською коаліцією, вони доречні абсолютно. Чому так? Ну, тому що збираються країни цивілізовані, і для США це було дуже важливо, щоб продемонструвати, що є клуб держав цивілізованих, які будуть підтримувати ті цінності, за які зараз воює Україна. Свобода, демократія, вільний розвиток, право на вибір свого шляху і так далі. І вони це продемонстрували. І
тому Рамштайн виконує з одного боку політичну функцію, тому що якщо ти долучився до цього клубу, ти на боці зараз добра, сил добра, це в прямому сенсі, ти за ці цінності. Якщо ні, то це вже там питання інше. А і він виконує функцію суто технічно, забезпечувальне, тому що є певні координаційні групи, які працюють. Є група забезпечення, яка працює на постійній основі в Німеччині у нас і виконує певні завдання і тут. І зараз яке завдання щодо планування, безумовно? Безумовно виконується. Тому що кожен Рамштайн починається з чого? Аналізу з того, що досягли минулого разу і що зробили. Так, що було зроблено, план, які є проблеми, що виникли, що пішло не так, що треба вдосконалити. Давайте вдосконалимо, а тоді підемо далі. Тому воно вийшло якраз ось на ті рейки робочі, по яким цей потяг і має їхати. Отже, цей Рамштайн, 13-й вже, так, він розвивається на тлі того, що називають, в тому числі, і українські президенти, уряд, і Єнс Столтенберг сьогодні говорив, так, він вимовив це слово у привітальній своїй промові, він сказав, контрнаступ. Ідуть жорстокі бої і так далі, там, але Україні вдається досягати успіху. На якому взагалі тлі, на вашу думку, розвивається? Що ми ще можемо розказати із того, що не сказав Столтенберг? Він майже нічого не сказав. Ну, справа в тому, що він дав оцінку українським військам, сказав, що ми маємо вже успіхи. Так. І я тут абсолютно погоджуюся так з такою оцінкою. Насправді, якщо сказати, тут не можна не сказати кілька слів про контрнаступ, тому що є певна стадійність. Я думаю, що ми зараз бачимо один із етапів. І тому, коли почалися там, знаєте, різні, я бачив, оцінки, там, значить, розповіді, маніпуляції подекуди, що ой, а не так. Все так. Просто все має певні етапи, певні стадії, і ми побачимо ще далі. І застосування... Це той самий ефект, що щодо Рамштайну. Ой, вже надають зброю. Ой, де результати? Всі вийшли, нічого не сказали. Мені взагалі було смішно, коли я почув про те, що десь Бредлі пошкоджено чи Леопард, але я вам хочу сказати, що люди виживають, екіпажі, а це найважливіше. А люди, а ці танки, вони захищають людей. А броню нам дадуть, от повірте мені, я переконаний, нам дадуть техніку, вона буде в резерві, скільки потрібно. А вберегти людей – це найголовніше. Тому хай живуть екіпажі, а це все у нас буде. І по певним стадіям воно розвивається. Генсек НАТО це бачить. Як бачать і аналітики, які це аналізують. І я це бачу, наприклад, що ми маємо на цій стадії, звідки воно почалось, ми маємо успіхи і здобутки. Про це треба сказати. Так важко, так непросто, так дійсно важкі бої. Але просування є. І для того, щоб це забезпечувати, це ж потрібно підтримувати. Столтенберг і інші, розумієте, в НАТО, планувальники, логісти, хто оцінює, вони прекрасно розуміють. Більше того, я майже впевнений, що коли, в принципі, передбачалося, розглядали сценарії і нашого контрнаступу, вирішувалось питання забезпечення. Ну, ми ж теж розуміємо спроможності, що об'єкт – це об'єктивно. Ви йдете в наступ, витрачаєте більше снарядів, боєприпасів, ніж коли ви в обороні. Можете собі дозволити витрачати. Там треба більше вогнева підтримка постійно. Відповідно, для цього потрібно забезпечення. І я думаю, що якщо ми говоримо про контрнаступ і от його забезпечення, я з цього почав. Цьому якраз і в переважній більшості це було і присвячено. Як і літакам, авіаційним і так далі моментам. Факт полягає в тому, що формат Рамштайну за півтора року, звісно, еволюціонував. Якісно, кількісно, там... Говорячи про кількість учасників, про кількість і якість поставок, скажіть, будь ласка, що було чинниками, які змушували його еволюціонувати, розвиватися? Я думаю, що багато що сталося завдяки Сполученим Штатам. Це роль лідерства, яку вони проявили, і адміністрація президента Байдена, і міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. Це дійсно багато в чому їхня заслуга, тому що Україна була ініціатором об'єднання, а вони були такими натхненниками і працювали на те, наші партнери США, для того, щоб це об'єднати. І подивіться, це відбулося, і це дає серйозні результати. Так, на сьогоднішній день, тому що це працює в координації. Нам би було набагато важче комунікувати з кожною країною постійно напряму, а ви нам дайте снаряди, а у вас є, а тут це не неможливо, але це складно. Це і це складніше, ніж оце ми зараз бачимо, коли є на цьому майданчику. Тому я вважаю, що в цьому питанні от роль лідерства Сполучених Штатів, Британії, України, пам'ятаєте, ось ці і звернення президента України Зеленського на початку повномасштабного вторгнення, що ми все одно маємо отримати все-все. Це все дало ось той ефект, який ми зараз бачимо і спостерігаємо. І тепер світ уже по-іншому дивиться, ніж рік тому, навіть от під час того, коли вони вирішували надавати нам хаймерси. Зараз вони дивляться по-іншому. Зараз вони об'єднані, вони сприймають Україну
як історію і про себе, як частинку себе, розумієте? Тому що раніше вони так відсторонено більше. Вони дивилися, ну давайте спробуємо хаймерси, може там дійсно, давайте так. А зараз вони дивляться, і що вони кажуть? Подивіться, тільки пішла інформація про український контрнаступ, тільки десь пошкоджений танк чи Бредлі, одразу заяви президента Франції Макрона ми дамо, так. Президент канцлера Шольца ми так. надамо, Америка зразу 325 мільйонів. Вже в Польщі там ремонтну базу починає так. будувати і так, так. далі. Так, ну тобто, воно, і це чому? А це сприймається вже як особиста десь історія, ага. що вони хоч і опосередковані, але долучені. І це, зокрема, і завдяки Рамштайну так само. Не можу тоді не запитати. Оця історія, яка сприймається як особисте долучення, так, і ми як частина європейського дискурсу, чи зіграє вона нам на руку під час саміту НАТО, який буквально менше місяця вже до нього? Які ваші прогнози очікування? Я думаю, що так. У мене прогнози позитивні, насправді. Можливо, все не буде настільки на 100%, як нам би хотілося, з формулюваннями певними. Угу. Але те, що я бачу зараз, готовність. А як би нам хотілося? Яких формулювань би нам хотілося? Я скажу, які для нас важливо. Перше, нам важливо, от на мою думку, щоб було зафіксовано у підсумковій заяві. Перше, Україна стане членом НАТО і заявка на вступ буде розглянута одразу після завершення бойових дій, угу. гарячої фази, не війни, бойових дій. Це важливо гаряча зафіксувати, фаза, бо що таке після миру, це зовсім інше. А гаряча фаза війни після того, як перестає, значить, стихнуть над хоча б на деякий час гармати. Це перше. І друге. До того часу ми гарантуємо країни, які виявляють згоду, надати Україні гарантії безпеки, які полягатимуть, і кілька слів про це. Перше, в наданні оборонної підтримки, пакетів допомоги, спільному виробництву зброї і в інвестуванні в оборонно-промисловий комплекс. Два пункти. Я думаю, що ми матимемо із них більше, ніж 50% важливих для нас. Тому що я думаю так. Україна отримає право наступу до НАТО без ПДЧ. Так, це так. дуже важливо, без плану дій щодо членства. Друге, я не впевнений, що буде вжити формулювання саме по гарячій фазі війни, але буде без ПДЧ. Друге, що Україна буде членом НАТО. І третє, про гарантії безпеки, я думаю, теж буде зазначено. Зараз йде така боротьба за те, щоб ми це все отримали, і з нашого боку, і з боку тих країн, які нас підтримують. І я вам хочу сказати, що для тих скептиків, хто думає, що це неможливо, це не неможливо на сьогоднішній день отримати ось такі позитивні для нас, скажімо так, тенденції. Іде боротьба, сказали ви, наша і країни, які нас підтримують. Проти кого чи чого? Вона, скоріше, не проти, вона за те, щоб отримати саме так. Проти на сьогоднішній день, ви знаєте, мало хто наважиться відкрито сказати. Абсолютно. Ну, ми знаємо, є країни окремі, Угорщина, є окремі позиції, які можуть бути. Угу. Я буквально от сьогодні зранку бачив опитування Deutsche Welle робила на вулицях Берліна. І ви знаєте, що вся молодь, кого опитали, спитали, вони сказали, ми за Україну в НАТО. Десь хтось старшого покоління сказав, ми там ще, от там, ну, часи холодної війни, ми розуміємо, відбувається. Але вони за НАТО. І це трансформація. Тому що років 10 тому всі б сказали, та ні-ні-ні, а зараз вони розуміють. І вони кажуть, вони ж теж борються за спільні цінності. Вони ж теж з нами, і це важливо. І до чого я веду? Я веду до того, що зараз іде боротьба за те, як умога швидше прийняти Україну, і за те, щоби, я би сказав, проти вагань. От коли ми шукаємо проти вагань. І за те, щоб ризикнути. Тому що цей ризик, він виправданий. Ми вже ризикнули, і ми продовжуємо цю боротьбу, і ми бачимо, що наш ризик, зрештою, виправданий. Тому що ми не здалися там і не пішли на волю Росії і Путіна. І ми тепер закликаємо наших партнерів зробити цей крок, не боятися. От ключове, за що йде боротьба, просто не бійтеся. От, власне кажучи, до чого закликаємо. І от довкола цього точиться дискусія. Бо дехто каже, давайте більш загальне формулювання, давайте дипломатичніше, так, так. давайте сказав, подумаємо. Напевно, НАТО буде гратися з м'якими формулюваннями. От, власне, от за це. А ми хочемо більше рішучих заяв і більших ствердних, да. Угу. Тобто, ось це дуже важливо, і за це йде боротьба. Повертаючись до Рамштайну, отже, сьогодні це авіація. Окрім авіації, нам потрібна, ну, авіація штука складна і дорога. Не дешево точно. Вона сама по собі не працює, як ви, ну, ви точно краще за мене це знаєте. Вона працює за допомогою там певних логістичних служб і певних служб розвідки, так? Зокрема там АВАКС і так далі, і так далі. Чи є в нас ці елементи? Чи будуть вони в нас? Яким чином буде це все організовано? Ну, ви бачите, що зараз Нідерланди закуповують 4 радари, які так, будуть адаптовані під F-16 якраз. Тобто робота ця йде.
Зрозуміло, що все це ми маємо отримати, якраз з метою того, щоб їх використовувати. Я не впевнений, чи ми отримаємо підтримку літаками «Авакс». Я не готовий зараз сказати, принаймні про це не йдеться, але про те, що зараз робиться все, аби забезпечити, адаптувати їх до українських умов, реалії – це факт. Більше того, бачите, що і генеральний секретар НАТО, Єн Столтенберг, він сказав про те, що українські пілоти навчаються, подякували, до речі, за лідерство і Ллойд Остін, міністр оборони США, подякував країнам, які організовують цей процес, Німеччині, Данії, Нідерландам, Польщі, іншим країнам, які долучаються, це дуже важливо. І тому прогрес в цьому є. Що стосується інженерно-технічного забезпечення, я з вами погоджуюсь, про це менше говорять часто. Так само, як і про служби тилу, так і логістики. Да. На початку, тому, що, ну, тому що, знаєте, ну, літак полетів, всі знають військові пілоти, все. Але є завжди, в принципі, навіть і така структура, що заступник командира військової частини, да, чи бригади авіаційної, він відповідальний, один із заступників відповідальний за інженерно-технічні служби. Ну, тому що це важливо, бо літак потребує обслуговування, літак треба заправляти, літак потребує ремонту. І літак потребує підготовки. А ще особливо в інтенсивних умовах використання. Це ж яке навантаження. Тому по цим параметрам теж, наскільки я знаю, робота відповідно йде. Безумовно, тому що це доволі непростий процес. Але ми це все проходимо, бачите як, у нас як з патріотами доволі швидко. Тут ще інший аспект, що паралельно пішли заяви США, що, ми, що США очікують, що українські танкісти освоять Абрамси ще до кінця цього літа. А я думаю, що можливо і раніше. Тобто це теж під одну із фаз контрнаступу українського. Чому раптом такий стрибок? Тому що раніше Абрамси нам обіцяли постачати до кінця щось року. До кінця року, да. Це зараз. Раніше була заява, що наступного року, 24-го. Да. Чому скорочуються терміни? Що таке бачать наші партнери? Як наші танкісти опановують танки? Я думаю, що так. Плюс пришвидшення йде. Це тиск в хорошому сенсі. Ми кажемо, що вони потрібні вже нам зараз. І зараз вони потрібні нам для того, щоб рухатися і деокуповувати українську територію. І більше того, розумієте, що воно так буває, що, як ми бачимо, одні дати озвучуються, а дещо озвучується вже після того, коли зброя на полі бою. Це свідомо з метою того, аби ворог не знав, не міг зрозуміти ще й з відкритих джерел, коли точно що надходить. Для чого давати такі підказки? Треба зробити заяву і сказати, це буде, там все-все-все. Ну, наприклад, що таке кінець літа? Може бути це початок серпня, це вже останній місяць літа. Розумієте? Тобто, не може бути кінець. Ми ж тут точно не знаємо. Тому це робиться от якраз цією метою, пришвидшується це, тому що починаються контрнаступальні дії і потрібна підтримка Україні. І я думаю, що це дуже важливо. Багато що змінилося, як мені здається, це після поїздки українського президента Зеленського на саміт Великої Сімки. Ви знаєте, після того багато що трансформувалось, після комюніке Великої Сімки. І мені здається, що це пришвидшило певні процеси. І по літаках, я хочу нагадати, і так само зараз ми чуємо по танках. І ще я що хочу нагадати, що посол України в Сполучених Штатах Маркарова заявила про те, що, в принципі, щодо питання атаки МЕС, можливий прогрес зараз. От, власне. І от тобто сьогодні вранці, ну, це вже було. У нас був наступний день, у США ще було вчора, тому це якби офіційна дата стоїть вчорашня, але це сьогоднішня заява для нас. Філіп Брідло, це колишній головнокомандувач військ НАТО в Європі, він зараз у відставці, але він закликав надати Україні атакамс. Да. Чому ця заява? Чи, ну, чи дійсно, ну, у нас є шанси це отримати? Я можу дати відповідь частково. Справа в тому, що їх не було в достатній кількості вироблено в Сполучених Штатах. Про це говорив голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Міллі. Він про це чесно сказав. А в США діє законодавство, яке забороняє, якщо зброя є в обмеженій кількості, що називається недоторканні запаси, передавати в треті країни. Це не Росія, де можна все використати абсолютно одразу і все. Ні. І тому він сказав, треба вирішити логістичні питання. От зараз що було сказано? Логістика. Логістика в їх розумінні, там в західній термінології НАТО, це ж і виробництво, я вже про це казав. Я думаю так, що було зроблено замовлення відповідне, вони наростили виробництво. Тепер, коли вони є,
Тепер їх можна, значить, і передавати відповідно Україні, і плюс залишити для потреб Сполучених Штатів. І тому я думаю, що ми до цього поступово десь теж підійдемо. А тоді в такому випадку, ну, не можу знову ж таки не спитати, яким чином Атакамс нас просунуть, скажімо так, розмито. Це важливо, тому що це ще одна вогнева міць, яка фактично запускається з землі і запускається до 300 кілометрів. Це дуже важливо. Тобто вони мали вразливі для засобів ППО ворога, як і ракети Storm Shadow. Так. Тому, власне кажучи, я думаю, що це доволі таки серйозно підсилить. І зрозуміло, що порівнювати, наприклад, з дронами чи з іншими типами засобів ураження не порівняєш, тому що кількість вибухової речовини набагато більша. І бачите, подивіться, який переполох спричинило застосування Україною Storm Shadow у Росії. А уявіть собі до цього ще додаткову міць. Тому я вважаю, що це дуже добре. Чим більше у нас буде зброї, чим більше буде для того, щоб створювати ось цей вогневий вал для ворога, тим краще і тим швидше ми зможемо закінчити успішно для нас цю війну. Які ходи протиставить нашому Рамштайну Росія, наш головний ворог, наш агресор? З чим займається вона в цей час? Ну, ми всі чули про те, що ми всі бачили минулого тижня раптом фотографію, значить, чеченців на тлі китайських оцих машин. Чи означає це, що Росія теж не сидить, склавши руки? Що вони теж діють? Яким чином? Які в них, ну, ходи, які в них союзники, які в них взагалі варіанти? Щодо союзників, клуб обмежений, насправді. Він відомий. У першу чергу це Іран, по якому встановлено точно, принаймні, з повідомлень розвідок, і те, що вони повідомляли в ЗМІ, що постачається. Ми знаємо точно, що постачають шахеди. Але відомо також, що постачали снаряди до танків і до артилерії. Це що стосується Ірану. Є підозри щодо Північної Кореї, ну це так підозри, і Китай. Ну Китай, бачите, що підозри щодо технологій подвійного призначення і постачання чогось, то ви знаєте, яка буде позиція Китаю по бронеавтомобілям? Вони скажуть, ми їх поставили без крупнокаліберних кулеметів. І це для цивільного використання інкасаторська машина. Ну, уже щось казали про те, що там це там для захисту, там так, чогось, так, там кордонів. Ну, так. Тобто це Китай не... Китай відговориться, абсолютно. Так, це теж ще не ті об'єми. От інше... Китаю завжди є, вибачте, за це, у Китаю завжди є хід, останній варіант. Ну, а ви нас неправильно зрозуміли. Ну, зрозуміли, ви неправильно переклали з китайської. Це є такий варіант. Так от, значить, що стосується проблем, які є. Справа в тому, що співпрацюючи з цими країнами і іншими, Росія налагодила механізми обходження санкцій. Абсолютно. Нові крилаті ракети, щойно з конвейера. Ну так, і це, в принципі, ознака того, що вони отримують за схемами технологій подвійного призначення, які використовуються для цивільного життя, отримують для військового. Є ціла мережа, я розповідав окремо про те, як вони це можуть робити, засновуючи відповідні компанії в певних юрисдикціях, потім це купуючи. Начебто ці компанії мають продавати на Південно-Східну Азію. А потім звідти це все йде до Росії. Такі вони придумують різні ланцюжки. І от в цьому є проблема на сьогоднішній день. Тому ми підходимо до того, що нам, мабуть, нерозривно буде потрібно сказати, і точно мені видається, про те, що має бути оголошено ембарго на постачання окремих груп товарів. Угу. Тому що шукати санкціями... По-друге, мають бути задіяні санкції для країн, які допомагають Росії. Так, але... Тоді, розумієте, для того, щоб задіяти повністю санкційні механізми, якщо ви, наприклад, поставили ембарго, наприклад, на постачання, я не знаю, пральних машин, умовно. От умовно. Або на інше. Все. А як ви скажете, так? Тобто, а як ви можете поставити? Тоді будь-яка компанія, яка займається постачанням цього в Росії, вона виявлена, вона вноситься в чорний список, лист і так далі. І в цьому і переваги ембарго. Це жорсткі санкції. Ми ж коли говоримо про жорсткіші санкції, куди жорсткіші? Треба бити ембарго по окремим. Ось це елемент, до якого треба йти, тому що вони, ви бачите, крім того, що вони шукають сірі і чорні схеми, бо ринок зброї... Не треба бути наївними. Це така річ, яка, знаєте, коли у вас є багато грошей, і вони є, і ви хочете щось купити, то обов'язково хтось знайдеться, хто з різних сірі, чорні схеми, він вам це поставить.
Ну, знайдуть яким чином так, так, абсолютно. Ну, але ясна річ, контрабандою стільки не візьмеш, не завезеш, що там в об'ємах цілої армії воюючої країни. Це ж не якась організація на кілька тисяч людей, озброї, там, стрілецької зброї, дай БТР і так далі. Тому вони використовують ось ці всі можливі схеми. І ось це на сьогоднішній день так само є виклик для нас і проблема. Але на цьому тлі є важлива річ, насправді, тому що зараз помітно, як Сполучені Штати намагаються впливати на Індію в сенсі того, щоб заходити на ринки оборонної промисловості. А Індія, надзвичайно, має широку співпрацю з Росією в сфері ВПК. Це склалося ще з радянських часів, і це тяжіння йде. І от вони намагаються це розірвати, пропонуючи зброю кращих аналогів. І от якщо Сполучені Штати матимуть тут успіх, це буде удар по ВПК російському, тому що це позбавить їх мільярдів доларів. І окрім добрих стосунків з Росією, вони ще мають, Індія ще має дуже недобрі стосунки з Китаєм. Є таке, так. Є таке. Ну, тобто це можна використовувати. Безумовно. Я думаю, що там і використовується. Там зараз іде багато різних, скажімо так, шляхів. Ну, ви знаєте, зараз я на що покладав надію. От зараз з'явилися публікації, що Сполучені Штати ведуть певний раунд переговорів з Іраном через посередників і так далі, щоб вийти на іранську угоду, знову ж таки, зняти певні санкції. Так. Але я в цій публікації не побачив найголовнішого для нас. А де ж там пункт про те, що Іран не буде давати зброю Росії? От поки цього пункту, от я би на що зараз включився, і нашій дипломатії, і нам ще. Ви ведете, це ваше право. Ви абсолютно суверенна країна, ви вважаєте, що так. Але якщо ви ведете, так врахуйте цей інтерес. Ну, так, тому що якщо країна постачає зброю, яка летить по нам, летять шахеди, яким чином можна їх поставити жорстку чітку умову? Блокада працювання роботи з Росією будь-якої. Все. Хоча б так. Я вже мовчу про те, що відповідальність мала би бути. В будь-якому разі це не припинить таємні постачання, правда? Не всі ж вони йдуть відкрито. Інформація розвідки і, знову ж таки, весь санкційний пакет знову по-новому. Вони ж це проходили вже. А якщо ні, ну так як? А як? І там, я думаю, що, ви знаєте, що якщо щось тільки буде, там все буде настільки під пильним розглядом Ізраїлю, будь-які постачання, що як тільки десь щось станеться, одразу про це стане відомо. І як прийнято в цих випадках казати, а з чого ви взяли, що Ізраїль не допомагає Україні? Він просто про це не говорить. Абсолютно. Сказав мені Сергій Услендер, наш колега, військовий кореспондент з Ізраїлю, коли ми включалися, говорили в ефірі, а з чого ви взяли? Пане Олександре, але Росія все ще розігрує свою стару затерту, але можливо, дієву карту, це ядерна зброя. Оці всі ігри навколо Лукашенка, значить, його інтерв'ю з Кабєєвою, з широкими жестами у бік полонезів, що ось вони, мовляв, стоять. І водночас повідомлення американської розвідки. Заспокойтеся, ніякого переміщення зброї не було. Що це все означає? Що це таке? Ну, я думаю, що це напередодні саміту НАТО, обрана спеціальна дата. Ви сказали те, одразу дали відповідь на те, про що я хотів запитати. Так, тобто абсолютно це спеціально свідомо обрана дата для ескалації. Я не виключаю, що ця зброя з'явиться. Я б от не сказав би так, що можна абсолютно 100% сказати, що її там не буде. А скажіть, будь ласка, зараз є якісь інструменти заборонити Росії це зробити? На жаль, ні. Абсолютно ні. Ну, більше того, російські пропагандисти вже розказали все, що це взагалі, ви знаєте, це розміщення зброї на території союзної держави. Ну, правда, по ходу вони, значить, там повністю вбили суверенітет Білорусі, Ну, це просто ще один спосіб ескалації, провокації ось цієї напруги. І це виклик для НАТО вже. Це ж історія не тільки для України. І не просто. Абсолютно. НАТО, я думаю, в передчутті певних дій теж демонструють Росії. Ось зараз ті наймасштабніші авіаційні навчання. Це ж теж про це. Так. З умовою і одним із елементів історії цих навчань – це перехоплення ракет і літаків, зокрема носіїв, бомбардувальників ядерної зброї. Це ж абсолютно про це. І заява США, що ми почнемо перехоплювати російські літаки, якщо вони будуть продовжувати, як там вести себе непрофесійно і небезпечно. А ви знаєте, можливо, менше з наших глядачів, хто про це знає, тому що це Сирія. Так от в Сирії діє між Росією і Сполученими Штатами розмежування. Ну, тобто вони повідомляють один одного, щоб не було між ними зіткнення. 85 разів Росія порушила ці домовленості. Тому США направили F-22 «Раптори», додаткові літаки. 85 разів вони зафіксували.
І тобто уявіть собі рівень провокацій і рівень, я не знаю, стоїчного спокою Сполучених Штатів, які ще досі не збили жоден літак. Але ж може дійти до того, що зіб'ють. І Путін грається як з вогнем. Да? От він, давайте ми попробуємо ще так. А давайте ми зараз НАТО продемонструємо. І він буде чекати, а що ж скажуть на саміті НАТО про Росію? Тому що я майже впевнений, вони десь отак під ці числа і затягнуть туди. А чому під ці числа? Для того, щоб, як вони думають, захопити зненацька. Да? От, сказати, а що ж, а ви не готові, да, були? От, там розповідали, що ми цього не зробимо, а ми це зробили. Так. А ти їх запитаєш, а що далі? Ми це зробили, ви маєте на увазі розміщення. Да, розміщення ядерної зброї. А запитаєш їх, що далі? Ну. Дійствувати по ситуації. Ну, от, тобто, от приблизно от план такий. У них дуже часто ляжемося такий план. В бой, а там розберемося. Да, це ж російська да, дуже часто в них саме такий план. Тому що, да, ясна річ, а що далі? Ну, от ви скажете, що ви з території Білорусі, от давайте змоделюємо, ви застосували ядерну зброю. Прилетить відповідь по території Білорусі. Так. По військовим об'єктам. Тут би я білорусам не радіти, тому що в них це розміщується. А Лукашенко каже, ми будемо використовувати зброю. Білоруський народ у більшості розуміє, для чого це. Абсолютно. Тому це про це. Про те, що Путін постійно грає на ескалацію. І тепер ж інше. Злом ситуації безпекової в Європі. Угу. А як на це реагувати? От президент Дуда польський, він був розібрався одразу. Каже, так нам треба тоді ядерна зброя у США, в Європі, в Польщі. Так. Як nuclear sharing у них це називається. Абсолютно. Під контролем США. Так. Так, це стримування. Я запропонував іншу формулу, що давайте ми на саміт НАТО вийдемо вже з гарантії безпеки про те, що Україну поширюються гарантії протиракетної оборони НАТО. Це не тільки, ми ж Петріоти вже отримуємо, нам легко так. інтегруватись, так, а й системи THAD протиракетні, які збивають практично все. Угу. І це була б теж відповідь. Ну, як мінімум, два таких варіанти. Тому ми побачимо, що попереду. Тобто, така система могла б збити, в тому числі, і Іскандер там з ядерним. Абсолютно, ударом. Абсолютно. Ну, так, їм. Тому це просто для того, щоб було розуміння у нашого ворога. Пам'ятаєте, як вони протестували проти систем ПРО в Чехії і в Румунії, ще всередині 2000-х років? Звісно, а тепер вони мають бути тут. А як? А чому тут? А тому, що ви ж спровокували це? Тому що тепер в Румунії тільки недостатньо. Вони мають бути і тут в Польщі на кордоні з Україною, і з Білорусі, і мають бути в Україні. Тому що ви ж порушили баланс. А що таке порушити баланс? Є домовленості, бо закінчилась Друга світова війна. Домовились про що? Не починати агресивної війни в Європі. Подивіться, всі пройшли Радянський Союз, США, так, на грані іноді, на межі, так, навчання так, проводили все. Криза, навчання, так, але ж не допустили. Цього не зробив. А Путін порушив цей баланс. Абсолютно. І він зламав систему. І що буває з тими, хто ламає систему? Він це отримує з усіма жорсткими наслідками. У відповідь все. Говорячи про майбутнє Рамштайна, а це точно ще на останній, 13-й, чого ми маємо очікувати? Які ваші прогнози? Що ми можемо ще отримати? Чого нам ще не додали? Ну, про томагавки і авіаносні... До речі, от я хотів би сказати, ніхто не говорить зараз про затихла тема корабельної коаліції. Так. Я сказав, що так. Я готовий бути амбасадором цієї ініціативи всюди, наших військово-морських сил. В якому сенсі? Ну, авіаносці це так, да, ми розуміємо, це більше жарт. Але, якщо ми говоримо про кораблі, катери, так, різні мобільні. Так, нам вони дуже потрібні. Флот. Да, нам дрони підводні, надводні. Нам це дуже потрібно. Слухайте, у нас стоїть питання деокупації і звільнення Криму, який, я хочу нагадати, омивається морем. Ну, так. І підійти до нього можна і звідти. А там давайте... є ще щось виділюється, забороняє нам от минулого тижня чи цього тижня використовувати Азовське море? Ну, указом Путіна. Так от, да, так от я думаю, що корабельна коаліція має бути. Абсолютно. Тому що ми маємо дійти... От Росія живе зразу, знаєте, у Путіна фантомні болі історичні. Чому вони укріпляли Євпаторію? Тому що вони знали, що під час російсько-турецької, вибачте, не турецької, а так, російсько-турецьких війн, Кримської війни, десант де висадився? Англо-французький, в Євпаторії. Можемо повторити. Вони діють по прецеденту, от в них все можемо повторити? Так, да. Тільки вже можемо повторити, це нам доречно сказати, що ми можемо повторити цю висадку і потоплення російського флоту в бухті, що зробили тоді союзники. Тому це я до чого веду, що на повному серйозі питання корабельної коаліції, мені здається, треба ставити. Це важливо. Говорячи про майбутній саміт НАТО, що може бути, на ваш погляд, найбільшим розчаруванням для України?
Ну, 2008 рік не повториться, я сподіваюся. Не повториться. Не повториться. Я все-таки сподіваюся, що розчаруванням це для нас не стане. Угу. Я тут стриманий оптиміст, і я бачу, що все ж таки дійде до того, щоб переконати наших партнерів, що не можна. Тому що ще одне розчарування, це означає, розумієте, що, от пам'ятаєте заяву екс-генсека НАТО Расмусена? Він сказав, про те, що окремі країни НАТО можуть відсвести війська в Україну. Угу. Розумієте, для чого він це зробив напередодні саміту? Логіка проста. Він каже, слухайте, дивіться, є більшість країн, які підтримують Україну. Угу. Вони готові, якщо ви не підтримаєте, до дій в односторонньому порядку. Наприклад, на запит України. От моделюємо сценарій. Ми звернулись, 20 країн сказали, ми вас підтримуємо, даємо гарантії безпеки і навіть готові війська на якомусь етапі свої вести. Що ви будете робити? Якщо Росія застосує авіацію чи ракети проти цих військ, ви зберетесь і скажете, нам треба застосовувати статтю 5. А що робити? А ми не готувались. Угу. І тому ця заява Расмусена, вона спрямована на те, що готуйтеся, давайте діяти послідовно, давайте ухвалювати рішення щодо України, гарантії безпеки. Фактично, це така провокація, яка... Да, і не до... да, це абсолютно правильно. Для того, щоб не розколоти НАТО, зберегти єдність і продемонструвати цю єдність щодо позиції Росії, щодо того, що Росія отримує у відповіді своїх проєктів, і так далі. І Росія не може перемогти НАТО, бо НАТО не може стояти осторонь, і США не може. Грудень 2021 року це показав. Ультиматум Росії до НАТО, коли один із заступників міністра... Закордонних 97-го має тому? Да, да, угу. Закордонних справ сказав, забирайте манатки. Угу. Забирайте манатки, точно. Якщо ви розумієте, що розмовляти такою риторикою з країнами НАТО, зі Сполученими Штатами, це не дозволяв собі ніхто. Ніхто не дозволяв. Ніхто от просто не дозволяв собі говорити в такій манері. Навіть Кім. Ну, виглядає відносно більш солідніше і серйозніше. Він більше таких заяв про Південну Корею. Да, да, да. Але, ну от, власне кажучи, тому я кажу, що без цього не вирішити. А як бути з цим ультиматумом? Росія ж його не відкликала. А для того, щоб перемогти, Росії мають продемонструвати. От вам відповідь на ваші ультиматуми. І перемога за нами. Україна в НАТО. Все. Пане Олександре, буквально останнє питання. По мірі нашого наближення до НАТО, скажу так, бо ну, я зараз не готовий сказати нашого там, вступу до НАТО, там, нашого наближення до НАТО, роль Рамштайну буде знижуватися чи навпаки збільшуватися? Я думаю, що ми тоді вже будемо взаємодіяти в рамках НАТО. Через відповідні комітети і через відповідні тоді, я думаю. Хоча в Рамштайн входять не тільки країни, які є членами Альянсу, я думаю, що з ними важливо співпрацю зберегти і на майбутнє. Угу. Тобто сам по собі формат він не зникне, так? Але просто Україна так, буде використовувати. Так, він дещо видозміниться, тому що ми вже будемо з тими країнами, які і так є в Рамштайні, але вони є і членами НАТО, і ми будемо взаємодіяти дещо по інших каналах. Пане Олександре, я вам дякую за розмову. Ми, дякую. Звісно, не говорили конкретно предметно про Рамштайн, але я думаю, що деякі загальні питання рамкові ми сьогодні обговорили дуже непогано. Я думаю, що нашим глядачам це було навіть, не... по-перше, цікаво, по-друге, навіть і корисно. Я дуже вам дякую. Дякую. А я нагадаю, що ми розмовляли сьогодні з гостем студії, частим гостем нашій студії, бажаним. Це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-політичних досліджень. Ну, а марафон «Єдині новини» триває. Як я завжди кажу, не перемикайтеся, тримаємо стрій, все буде Україна.